На сьогоднішній день виявлення вибухонебезпечних предметів можна порівняти зі збором грибів у лісі. Досить часто застарілі боєприпаси знаходять і звичайні громадяни під час проведення земляних робіт на присадибних ділянках та полях. Крім того, вибухонебезпечні предмети можуть знаходитись також і в лісах, парках, річках та ставках, будівлях та підвалах на території колишніх військових полігонів. У своїй більшості вибухонебезпечні предмети хоч і пролежали у землі тривалий час, але все ж таки можуть становити реальну загрозу для життя. Шановні громадяни, я звертаюсь до вас і прошу, якщо ви знайшли предмет, який схожий на вибухонебезпечний, в будь-якому разі намагайтесь їх ідентифікувати або робити якісь дії з цим предметом, піднімати, переносити тощо. Перш за все, треба обмежити максимально доступ до цього місця будь-яким способом, чи огородити, чи якимось іншим чином дати зрозуміти тим людям, які можуть знаходитися поруч, що не можна підходити до цього місця. А необхідно поінформувати представників органів місцевої влади, для того, щоб вони також поінформували населення, що є таке місце, є така знахідка, і до цього місця не можна підходити. В умовах сьогодення можна виявити не тільки вибухонебезпечні предмети часів Другої вітчизняної, але й подекуди сучасні боєприпаси. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує, що знайдені снаряди, патрони та інші небезпечні предмети можуть бути знешкоджені тільки спеціалістами. У разі їх виявлення ні в якому разі не торкатися до них і одразу ж телефонувати за номером 101 або 102. Нехай ваша безпека буде на сторожі вашого життя.